Тетяна, як ви вважаєте, чи віддадуть полонених саме Медведчуку? Я думаю, що тут йдеться про теж такий дрібний політичний торг, дрібного в рамках цієї великої глобальної гри гравця, тому що до нас нещодавно приїжджав Олексій Венедиктов, керівник Радіо «Ехо Москви», який дав інтерв'ю нашому журналісту Дмитру Гордону, де він розказав цікаву історію про те, що начебто перед виборами Путін поговорив з Зеленським і сказав, що моряків до 21-го віддавати не буду. Виявляється, тлом для цієї фрази слугувала інформація про те, що видача моряків начебто одразу додасть Медведчуку і його партії плюс 5% електорального рейтингу перед 21-м, перед виборами. І саме тому, от таким чином, сказавши цю фразу, Путін мав на увазі, що він робить велику послугу і жест, красивий жест для Володимира Зеленського, а Володимир Зеленський не зрозумів начебто цієї фрази і зрозумів це, що навпаки це йому гірше, тому що перед виборами він не отримає от цих заручників. Розумієте? Тобто тут такі от різні тонкі моменти існують, так, і ми можемо теж багатьох речей не розуміти. І я думаю, до речі, що це я схильна вважати, що Венедиктов тут не лукавить, що він дійсно сказав так, як воно от плюс-мінус і відбувалося. А як ви думаєте, Ігор, чи віддадуться... Вибачте, про Медведчука. Так, про Медведчука цікавий момент, знову ж таки, зустріч Путіна з Макроном, де було сказано про те, що Макрон буде посередником при великому обміні, не Медведчук. І наскільки ми розуміємо, коли Путін спілкувався з Зеленським, він теж натякав на те, що не Медведчук тут зараз буде головною дієвою особою, яка буде надіне на себе лаври такого от миротворця, найбільшого миротворця там українсько-російських там відносин. Так, тому я думаю, що в Медведчука не все так добре у відносинах з Російською Федерацією. Звичайно, пан Рабинович намагається. А ще зовсім недавно йшлося про те, що він безальтернативний переговорник. Інших в нас взагалі немає, тільки його і слухають. Пам'ятаєте, як перед виборами казали? І що не можна чіпати Медведчука, навіть якщо на нього є якісь там в СБУ там справи, не рухайте його, тому що без нього в нас всі заручники наші залишаться скніти в цих жахливих тюрмах. Так? Виявляється, не все так добре. І Медведчук не безальтернативний посередник, і Медведчук не наша надія і порятунок, і не потрібно вважати його якоюсь там небожителем, так, якимось там з Олімпа.